У гаражі хмельничанина Юрія Головка машини для різних випадків. Всіх 12. На щодень власник виїжджає на запорожці кольору слонової кістки 1966 року випуску, який в народі охрестили горбатим. Легківка чотиримісна, але малогабаритна, маневрена, потужність 30 кінських сил, максимальна швидкість 80 км за годину. Головна її відмінність від інших автівок – двигун позаду, багажник попереду. Усе в цьому горбатому, як у 66-му році, стверджує Юрій Головко. За його словами, навіть гума на колесах із автентичним малюнком і відповідним розміром. Купив чоловік свій ЗАЗ-695А, чи, як він каже, те, що від нього залишилося, 15 років тому. І, розповідає, фактично з нуля зібрав заново. Найважче, каже, було відшукати запчастини. Понравилося своїм дизайном. Кругленька, красива, об'ємніста така. Такі запорожці почали виготовляти в період хрущовської пори. На той час ця машина мала високу прохідність і коштувала відносно небагато – 2000 рублів. Власниками горбатих зазвичай ставали люди з інвалідністю. Юрій Головко згадує, як хлопчаком допомагав водіям штовхати запорожці з мотоциклетними двигунами. Сервіс був поганий, то акумулятора нема, то не то. То так і товкали тих інвалідів, допомагали їм. А от на оказії чоловік виїжджає на чайці того 66-го року випуску. На цій їздив маршал Радянського Союзу, міністр оборони Андрій Гречко. В то время коробка автомат, сила 5 кубіків. Рекомендуємо скоро 170 км, хто в 60-ті роки. Рама дуже сильна. Вона може таранити. Вона може йти на таран, нічого страшного немає. Підходив в лоб, лупає, скидає з траси. Таких машин виготовили 1700 штук, і вони не продавалися. Їздити ними могли лише найвищі чини. Ці моделі нижче секретаря обкома партії не опускалися. Машину таку подарили Валентині Терешковій, білого кольору, і Кеннеді. Пару машин було траурних. В 71-му году її передали секретарю обкома партії. Чоловік каже, випрохав купити майже повністю розвалену чайку в голови міської ради замість винагороди за сумлінну роботу майстра підсобного господарства міськради. Серце защемило. Думаю, я її заберу і зроблю. Тепер возить на чайці шлюбні процесії, як і на білій Волзі, з якої для краси зробив кабріолет. Та не тільки автівки преміум-класу є в гаражі Юрія Головка. Приміром, є тут мотоколяска 52-го року випуску Серпухівського заводу малолітражних машин, яку теж одним рухом можна перетворити на кабріолет. Стоять тут ще чорна Волга, ГАЗ-21М, Побєда, москвичі 46-58 років. Усі машини чоловік придбав та, каже, не доїдав роками, щоб купити ще й запчастини і відновити їх власноруч. Коштують вони зараз дорого, та Юрій Головко відмовляється переводити свій автопарк у фінансову площину. Буду останній сухарик доїдати, ну нічого дам мені. Це як діти мої. Свої ретроавтівки він, каже, готовий показувати місцевим і туристам, розповідати їхні історії та хотів би створити такий музей. Але, говорить, в його гаражі для цього замало місця. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.